Кампанія по виборах депутата Палати представників Національного сходу Білорусі виходить на фінішну прамую. У поштових скринях жихаров в області почала з'являтися інформація об кандидатах і запрошення прийняти уділ у виборах. Ті, хто не зможе 17 листопада у основний день або у період термінового голосування самостійно навідати участок, мають можливість повідомити об гэтым у комісію і скористатися правом проголосувати на дому. Бягучий етап кампанії і підрыхтовку в області до 17 листопада обміркували удельники посядження. У області створено 669 участкових виборчих комісій, у тим ліку 40 на базі санаторіїв, профілакторіїв, больниць, 2 у воїнських частках. Зараз іде підрихтовка участків для голосування. Усталюються кабіни і урни, оформляються стенди з інформацією об кандидатах, почати дежурстві. Навідати свій участок, а познайомитися зі списком для голосування можна з 17 до 19.00 у будні дні і з 12 до 14.00 у суботу. У гэты ж час выборщики могут потелефоновать, ці прийти на свой участок и удокладнить списы и слушность позначенных даденных. Может быть, произойти искажение в написании фамилии, или неправильно указана дата рождения, или избиратель накануне выборов сменил адрес места жительства. Это жизнь, всякое бывает. Поэтому подойти на участок для голосования, выяснить с паспортом, подойти другим документам, предусмотренным Центральной комиссией. То есть это может быть и военный билет для военнослужащего срочной службы, ну там просто у нас закрыты участки в войсковых частях. Это может быть удостоверение государственного служащего. Треба звернути увагу на тое, што ў некаторых участковых выбарчых камісій у сельскай мясцовасці іншы час працы. Грамадзян тут чакаюць з 16 до 18.00 у будні дні і з 11 до 13.00 у суботу. З падрабязным графікам кожнага участка можна знайомиться у тым ліку на сайте аблвыканкама у раздзелі «Выбары». На сегодняшний день в городе Гродно сделана интерактивная карта, когда избиратель может войти на сайт «Выборы Гродно», набрать свой адрес и увидеть округ, в котором он будет голосовать, участок, в котором, и может даже увидеть тех кандидатов в депутаты. Нагадаем, что с 12 по 16 листопада уключно в Украине пройдет детерминованное голосование. У эти дни участки будут працаваць с 10 до 14.00 и с 16 до 19.00. У основный день выборов депутата у Палату представников Национального сходу Республики Беларусь 7-го скликания 17 листопада голосование начнется у 8.00 и скончится у 20.00.